раніше це була моя улюблена енциклопедія. Я читала її з братом, але вона російськомовна, і я її вже розлюбила. Десятирічна Івана показує, що принесла із домашніх книжкових полиць. Тут кілька казок і енциклопедій, усі російською мовою. І це нині критерій, через які школярка відправляє видання на макулатуру. Я сказала батькам, що я не хочу держати в себе в кімнаті на поличках російські книжки. А зараз я люблю пригоди Тома Сойера, я люблю, а з українських я люблю лісову школу, багато українських книжок читаю, а російські я вже не читаю. На випередки стоси книг несуть і старшокласники. Давай оцінюємо. Двадцять кілограм. Учні різних класів влаштували змагання, хто більше принесе макулатури. Ми плануємо зібрати класом 100 кілограмів макулатури, але поки що зібрали лише 80, але ми не зупиняємося. Оголосили акцію збору макулатури на підтримку наших воїнів у цьому навчальному закладі тиждень тому. Ми не читаємо російської літератури тепер. Я вважаю, що це взагалі тепер не потрібно читати літературу ворожнечої країни. Допомагають і батьки учнів. Звільнені полички від російських книжок планують заповнити українськими виданнями. У мене діти володіють вільною російською і українською мовою, але як на мене, нехай краще володіють спокійно, державною, без таких, без зайвих вражень. У школі такі ініціативності радіють. Ідея акції виникла після того, як самі вирішили позбутися російськомовної літератури. Її раніше у шкільній бібліотеці було до 70%. Проте тепер смаки молоді кардинально змінились. Більшість дуже дітей не хочуть спілкуватися російською, читати російською. Патріотичні такі, що просто натхнені до інтересів дітей дуже змінилися. Акція зі збору макулатури триватиме ще кілька тижнів. Виручені гроші передадуть волонтерам для наших захисників. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».